Окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним видворення Сохіба Бурханової попри рішення Європейського суду з прав людини. Напередодні ЄСПЛ заборонив депортувати дружину вбитого окупантами Набіра Хімова до Узбекистану, бо там на жінку ймовірно чекають тортури. Адвокат Едем Семідляєв сподівається, що Москва виконає рішення Європейського суду, бо інакше двоє дітей Сохіба Бурханової можуть залишитися без опіки або ж потрапити до притулку. И если ее все-таки депортируют, то дети останутся на территории Крыма или России и впоследствии не смогут самостоятельно выехать. Сохиба не сможет заехать сюда, чтобы их вывести. Соответственно, дети останутся непонятно где, в детдоме, либо у каких-то знакомых. На підтримку Сохіба Бурханової на подвір'ї зібралися кілька десятків людей. Це односельчани, знайомі та просто обурені люди. Кажуть, спочатку застрелили голову родини Набіра Хімова, нібито за спротив силовикам. Згодом затримали мати, а її дітей хочуть віддати в опіку родичам чи навіть до притулку. Люди називають це розправою над родиною. Не согласны с тем режимом, с теми делами, которые творят над нашим народом. Это не те случаи, сколько наших еще пропавших без вести, сколько незаконно осужденных, совершенно безвинных ребят сидят в тюрьмах. Поэтому мы возмущены всем тем беспределом, который проявляет эти власти. То, что сегодня вообще происходит в Крыму, это, конечно, вообще беспрецедентное дело, поскольку по отношению к этой женщине это государство поступает просто бесчеловечно, аморально. Небайдужих людей, які чекали вирок на подвір'ї, оточили силовики. Вимагали піти від стін окупаційного суду, буцімто через порушення соціальної дистанції. Кримські татари пояснили, що підтримувати співвітчизників – звична справа, і за потреби можуть вийти тисячі людей. Це привычное и нормальное явление. А для нас это непривычное явление. Здесь общественное место. Общественно вон там парад, идите там разгоняйте. Да мы разберемся, где нам кого разгонять. Нагнали очень большое количество сотрудников правоохранительных органов, нагнали ОМОН, спецназ, автозаки, военные машины в полном обмундировании против мирных людей, женщин, детей, которые пришли просто постоять возле Верховного суда и дождаться решения, какое же все-таки решение примет суд. Но власти даже это не нравится.